справжній комік. Цим юникам та дівчатам виповнилося лише по 10 років, проте вони за виграшки можуть покласти старших за себе на лопатки. По 10 годин на тиждень вони освоюють таке східне бойове мистецтво, як дзюдо. Анна Демінюк живе у столиці та має за плечима чималий досвід виступів на різномасштабних турнірах. Я займаюся дзюдо 5 років. Я вже маю 10 медалів і 11 дипломів. Я хочу досягнути, я хочу піти на Олімпійські ігри і виграти перше місце. Сьогодні дівчинка приїхала до рівненського спортклубу «Олімпійські надії» на всеукраїнський турнір з дзюдо. Підтримує її тренер Ілля. Чоловік пояснює, чим дзюдо корисне для дітей. Дзюдо дуже гармонічний вид спорту. Помимо того, що дитина розвиває вестибулярний апарат, розвиває дихательную систему, он еще развивает чувство справедливости. Потому что во время этого спорта ребенку наносится, пускай небольшими частями, но боль. Ребенок знает, что этими действиями он может причинить другому ребенку боль и никогда этого не сделает. Загалом у турнірі беруть участь 120 спортсменів 2005 та 2006 років народження. Вони представляють Київську, Львівську, Волинську та Рівненську області. Це вид спорту, по якому практично борется только Европа, и тому у нас напрямок, так как Украина идет в Европу, и детей выховывают цим напрямку. Це дуже складний вид спорту, дитині потрібно займатися з 5-6 років. Спортивний турнір присвячено героям АТО. Організувати його допомогли офіцери, котрі повернулися зі сходу держави. Пояснюють, патріотичному вихованню насамперед сприяє вивчення моральних принципів, на яких базуються такі бойові мистецтва, як дзюдо. Головне – це участь, головне – без всяких, знаєте, без сліз, без всяких таких, знаєте, розочарувань, щоб діти в першу чергу попробували себе, щоб батьки подивилися, як свої діти на сьогоднішній день, які мають рівень, щоб вони самі оцінили свій рівень. Ну і виконуючи свій дух на татамі, вони хай несуть моральні принципи за татамі. Найкращий результат продемонстрували представники Любомиля з Волині. Друге та третє загальнокомандні місця посіли вихованці 23-ї рівненської школи та гості зі Львова. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».